Вітаю вас, друзі! Ну що ж, ви досить довго очікували на цю інформацію, а саме на пояснення відносно появлення нового законопроекту під номером 7265, про який я вже робив декілька роликів. А сьогодні ви побачите та почуєте ініціатора цього законопроекту, який називається Федір Веніславський, він є народним депутатом України. І, звичайно ж, дасте свою оцінку, почуєте всі відповіді на ваші запитання відносно того, хто з чоловіків муситиме повернутися, або ж в які дати вони виїхали, чи до 24 лютого, чи після. І ви зрозумієте, яку відповідальність ви понесете в разі прийняття цього законопроекту. А нагадую, що після його прийняття, коли вже буде закон цей, то до 15 днів потрібно буде повернутися в Україну. В разі неповернення до 15 днів, або ж повернення пізніше, вас очікуватиме кримінальна відповідальність. Ну і звичайно ж, друзі, хочу вас попросити, щоб ви зробили репост, тому що ця інформація буде важливою для багатьох українців. І вони повинні також залишити під цим відео свою думку. Ну а тепер, друзі, переходимо до прямої мови. Ну і звичайно ж, не забуваємо підписуватись на канал, щоб і надалі не пропускати корисні відео. В даному випадку я хочу, знаєте, розставити акценти щодо мети прийняття цього закону. Є ціла низка конституційних прав, які гарантують там свободу пересування, вільний вибір роду заняття. Людина може реалізувати своє право на працю за кордоном, може бути заробітчаном, як ви говорите, може бути там на відпочинку і так далі. Але є також, хочу нагадати для всіх глядачів, є конституційний обов'язок захищати вітчизну. І коли вітчизна перебуває в такій загрозі, то, знаєте, якщо кожен, хто перебуває за кордоном, буде перейматися зароблянням грошей, то треба розуміти, що ці гроші можуть потім піти не на утримання наших збройних сил, чи не на утримання підтримання функціонування нашої суверенної незалежної країни, а для окупанта, який може в один момент захватити всю державу. Тому треба співвідносити цінності захисту батьківщини і заробляння грошей. І безперечно, цей законопроект дуже багатьох напружив тих, хто перебуває за кордоном. Повертаючись до вашого запитання, я хочу сказати, що цей законопроект комплексно вирішує це питання. Ми пропонуємо доповнити закон України про правовий режим воєнного стану окремим положенням. З моменту введення правового режиму воєнного стану в указі президента, яким він вводиться, має бути зазначено додатково до тих обставин, про які зараз містяться в законі, також термін повернення в Україну осіб, які є військовозобов'язаними, тобто які прямо за Конституцією зобов'язані виконувати свій конституційний обов'язок, все-таки конституційний обов'язок захищати батьківщину є одним із ключових, тому що нам потрібно зберегти свою державу для того, щоб можна було далі все інше реалізовувати, в тому числі свої права і свободи. По-друге, це представники органів влади, це судді, це прокурори, це працівники судді Конституційного суду України, керівники центральних органів державної влади, їх заступники тощо. Тобто це не просто всі пересічні громадяни, але це ті, хто має за законом захищати батьківщину, виконувати військовий обов'язок, має бути мобілізований, резервісти, військовослужбовці тощо. І ми передбачаємо, що цей закон, якщо він, коли він набуде чинності, встановлює 15 днів на повернення в Україну тих, хто перебуває за кордоном з моменту набрання ним чинності. Якщо особи протягом 15 днів з набрання чинності цим законом, а якщо дивитися на майбутнє, протягом 15 днів, якщо інший строк не встановлений в указі президента про введення правового режиму воєнного стану, не повернуться в Україну, то вони будуть нести вже кримінальну відповідальність. В даному випадку, відповідаючи на ваше запитання, цей закон зворотньої дії в часі не матиме, але всі особи, які перебувають на законних чи незаконних підставах протягом за кордоном, протягом 15 днів з моменту набрання чинності цим законом, матимуть зобов'язання повернутися в Україну. Якщо не повернуться, то вони нестимуть юридичну відповідальність.